Доброго дня, прошу. Привіт. Привіт. Проведеш нам екскурсію, що тут, де? З радістю. Це все наше приміщення Центру допомоги учасникам АТО, який був створений згідно указу президента 5 жовтня і почав діяти з 9 жовтня. От, це нам виділила обласна державна адміністрація. Ось, ну, тепер ми вельми щасливі, бо в нас є дуже багато кабінетів. От, повністю вмебльованих. Ми гадаємо, що тут будемо проводити психологічну, соціальну реабілітацію для сімей, батьків, будемо проводити заходи для дітей, а також психологічну реабілітацію для бійців, учасників АТО. Цей кабінет ми поки що просто використовуємо як склад, тому що оскільки ми залишаємося волонтерами, які допомагають не лише демобілізованим, але й мобілізованим, і до нас часто хлопці просто приходять, щоб ми їм там допомогли з якимись речима на передовій. Але я так розумію, ось. Цей склад буде поповнюватися. Він не буде поповнюватися, все-таки маю велику мрію і надію, що міська влада допоможе нам знайти склад справжній, де можна збирати багато речей. Тут у нас буде знаходитися Державна служба ветеранів та учасників АТО. В цьому кабінеті, ну, він ще не облаштований, оскільки ще не призначений керівник цієї служби в Волинській області. Це ще на розгляді питання, от, то поки вони сюди не вселилися. Це в нас кімната прийому заявок, де ми проводимо щоденні наради, приймаємо всіх учасників АТО, тут безпосередньо і працюємо. Завдяки обласній держадміністрації в нас вже є ноутбуки, принтери, от нам обіцяють допомогти ще з деякими меблями, оскільки у нас буде багато людей приходити, нам потрібні ще і стільці, і столи, і канцтовари в тому ж числі, от то за кілька днів сподіваємося поповнення. У нас чітко визначені пункти нашої роботи. Це перш за все контроль за видачею статусу ОПД АТОшникам, от, контроль за видачею інших документів, необхідних для учасників антитерористичної операції, контроль над медичним, наданням медичних послуг, наданням санаторно-курортного лікування, психологічної реабілітації учасникам АТО, допомога їхнім сім'ям та родичам. От і ведення реєстру загиблих, полонених, демобілізованих. Крім того, нам як умова нашого центру, ми обов'язково маємо дійти в двері до кожного учасника АТО, от реально оцінити ситуацію, в якій він живе, які має проблеми. От тому найближчим часом ми маємо сподівання, що ми зможемо об'їхати всі райони, от познайомитись з усіма демобілізованими і оцінити, ну, скласти картину, в якому стані зараз і на якому етапі вирішення проблем демобілізованих в нашій області. Ну, згідно указу президента, цей центр створений на громадських засадах. Ми хоч і є під структурою облдержадміністрації, але на громадських засадах, безкоштовно. Ось. Єдина структура, яка буде тут працювати в штаті облдержадміністрації з усім, це інформаційний центр. Поки що він працює в облдержадміністрації, але ми поступово будемо його переводити сюди. Це кол-центр, який приймає дзвінки, заповнює анкети з заявками від демобілізованих. Чи ставили питання голові облдержадміністрації, чому дуже так пізно відкрили такий центр і фактично через вже більше ніж півтора роки від початку війни? Ну, особисто ми йому це питання не ставили, тому що, ну, на рівні волонтерського руху такі центри діяли, і їх було цілком достатньо, тому що кожна волонтерська організація вирішувала певні питання демобілізованих і мобілізованих. От, ну, я гадаю, що це відносини президента і голів держадміністрації, чому там не був створений цей центр, чому були ініціативи, але вони не реалізовувалися. Ось, ну, поки що вдячні такій ініціативі зверху від президента, що нарешті, можливо, буде це все відбуватися централізовано і реально буде мати вплив. Ну, буквально за ці перші тижні, що ми працюємо, відчутно, що питання вирішується значно швидше, ефективніше, не доводиться ходити кількома колами, ось, по кілька разів за одними тими ж паперами. Інколи достатньо 2-3 дзвінків, щоб вирішилось, ну, найелементарніше питання. Бо бувають такі випадки, що на місцях, там, по райцентрах,
установи соціальні, і досить часто демобілізованих відправляють там на край світу за певними паперами, коли туди не потрібно їхати. Там, вам потрібно поїхати в Одесу взяти то і те. От не потрібно їхати, можна просто зателефонувати, все вирішити, і всі послуги надаються на місці.